Тіла 10 українських воїнів, що загинули в районі Дебальцево, сьогодні вдалося вивезти до Артемівська. Тим часом бійці, які вийшли з дебальцевського пекла живими, у цьому випадку військовослужбовці 128-ї гірсько-піхотної бригади, вирушили додому. І хоча після кількамісячної оборони однієї з найгарячіших точок Східного фронту піхотинцям обіцяли повну ротацію, поки що йдеться лише про перепочинок, каже Олександр Загородний. Хлопці не приховують радісних облич. У військову частину один за одним заїжджають автобуси, які вже сьогодні повезуть їх додому. У бійців за спинами 5 місяців війни і кілька тижнів справжнього пекла під Дебальцевим. Багато хто дивом вирвався звідти. Хлопці роблять жартівливі дзвінки додому, яких так довго чекали рідні. Будемо пити, скільки зможемо. Все одно додому їдемо. Ось тобі привіт, 1+1. Все буде бейдж. Кілька автобусів поїде у Київ, Вінницьку область. Найдовше добиратися жителям Закарпаття – 1450 кілометрів. Нічого, вже завтра вони будуть відсипатися на домашніх подушках. Командування дало їм 18-денну відпустку. Взагалі-то нам обіцяли повну ротацію, але поки що документи підписали на відпустку, бо того, що, щоб отримати повну ротацію, нам потрібно було їхати в військову частину, звідки ми призивалися. Тобто це Ужгород. Це не близький путь, як то кажуть. Автобуси для бійців 128-ї бригади організувала Закарпатська область та місцеві бізнесмени. Волонтери наготували із сотні кілограмів бутербродів, щоб їхалося комфортно. Радісні бійці 128-ї бригади їдуть додому, але не всі. Після довгих перемовин вдалося домовитися, що звідти сьогодні передадуть тіла 10 захисників Дебальцевого. Блокпост неподалік Горлівки, попереду нічия земля. Цілий день українські розвідники чекають, коли з ворожої території повернеться їхній парламентар. І от з'являється авто з білим прапором. Присядь, за защиту присядь. Бійці займають вогневі точки, танкісти прогрівають панцирники. Тут не дуже вірять бойовикам, готуються до провокації. Але це таки їхній парламентар ІСА. Він привіз наших хлопців у чорному поліетилені. 10 тіл. Я збирав всіх. Это наши украинские воины. Кто они? Документов нет, но я их собирал. Я не хочу рассказывать, в каком они состоянии, но они вот, я их привез. Одно могу сказать, что их узнают. Направление, где я их нашел, я скажу. Від побаченого бійцям, які перевантажують тіла, стає зле. Ледь стримує сльози ІСА. Серед загиблих і його друг та однополчанин. Тіла українських воїнів привіз бойовик з позивним «Кундуз», мешканець Вуглегірська, колишній афганець. Він допомагав шукати та збирати їх по блокпостах та посадках. Каже, з мертвими не воює. Але він охоче воює проти українських вояків. І воює за Путіна, бо хоче, щоб він був президентом на Донбасі. Давайте Путіна попросимо. Я не хочу Путіна. А я його вважаю. Знаєте чому? Тому що він послідовний чоловік. Тому що от стільки трупів в Україні. Це не від нього. Від вас. От мене? От кого? Я не... Ось так, не порозумівшись, усі розходяться у різні боки. Це нічия земля. Вона гарно прострілюється снайперами. Тому пора забиратися геть. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.